Всіх приветствую, ребят. Сьогодні у нас 22.11. Я в Німеччині, наконец-то. Сьогодні у нас з вами такий рейс на 1300 кілометрів. А іменно в Швецію, з Німеччини, з Ульма. Везем три палети медикаментів. Нічого, я так виразився, наконець-то я в Німеччині. Ребят, я сьогодні 10-й день в трасі, а в мене пробіга, з тим учетом, що я сьогодні вже 300 проїхав, у мене пробіга десь 1800-1900 кілометрів за 10 днів. Були там коротиші з Польщі, коли я виїжджав на Чехію, з Чехії опять на Польщу вертався, збожилось там, загружався, потім вертався, їхав на Словакію, Словакії на Чехію, такі по 300-350 кілометрів, там пару загрузок було, і от випала більш-менш нормально, наконець-то. Заїхав на паркінг, маленьку перерву зробити. Що я хочу сказати? Все-таки я лучше буду їхати там по, не знаю, там по 1000 в день, мабуть, нежели я буду тупо сутками стояти. І хорошо, коли в околиці є хороший паркінг з душом, де можна стати, з туалетом. Бо як нема, це просто треш. Зробимо сьогодні таке більш коротеньке відео, минут на 15-20, я думаю. Бо некоторі пишуть, що відео дуже длинні. Кстати, пишіть коментарі. 25-30 минут нормальні відео, і робить по 15-20 минут. Я не знаю, що це воно вийде. Я сьогодні пробую записати останній раз, можливо, відео на камеру, на GoPro. Я прочистив всі входи, виходи. В общем, все, що можна було почистити, я почистив. Тому подивимось по качеству, яке воно буде. Ну, а ви підписуйтесь, ставте лайки і діліться відео зі знайомими. Да, можете бачити, осталось мені 1040 кілометрів, десь около 300 я проїхав. Виїжджаємо з паркінга і продовжаємо наше путешествие. Скинули мені вже спедитор, у мене, коротше, буде паром з Путгарден, от Путгарден Ротбі. Ага, і хрен хто випустить. Ну, звісно, і ліва полоса свободна, дивіться. Тварь ти, тварь німецька. Ну, да ладно. Паром Путгарден Ротбі буде і тунель чи мост Оресунд, вроді так він називається. І мост той, що йде під водою. В принципі, це популярний маршрут, і паром Ротбі, він там зовсім трошки пливе. Ну і да, якщо що, я знаю, що гівно плаває. Він там 40 минут тих пливе нещасних, тому цей маршрут дуже популярний. Ну і через платний мост цей лупимо. Уже на резервація, все у мене вже від спедитора є. Так, прийшло время з'їхати нам щось та й покушати би. Бо вже я щось трошки проголодався. Так. А задовбала ця німчура з цими гранічинями. У мене вроді 3,3, ні? Да, у мене 3,3 вроді. Поцепляють, от кого вони загаражуються, хрін їх знає. Ох і німчура ж. Ох, так, а тут з краю і станемо. От, коротше, ребят, ще вам такий советик. Якщо хочеться, щоб все удобно, компактно було. От такий ящик, тут продукти, все удобно, закриваєте, задвигаєте туди, і на цьому все. Ну, а я тим часом вже розігріваю гречечку, там салатик у мене є, з бурячка я робив на вихідних. Кушаємо і летимо далі. Коротше, от так наш обід виглядає. Тут рибка сільодочка, таку в магазині купляв, салат з бурячка і гречечка з грудінкою. Всім смачного їмо і летимо далі. До Гамбурга осталось нам ще 100 кілометрів до заправочки, бо вже топливо у мене на ісході. Ще там десь на 150 кілометрів. Останній раз,
кстати, я був їхав із Греції, і по Румунії в мене були проблеми з АЕС-24. Кстати, учитуйте цей момент, якщо будете їхати. І, коротше, я приїхав в Будапешт, в Венгрію з Румунії на заправку, на окружній, там всі знають АЕС-24, Євровах, то я залив 109,5 літрів. Бак. Заїхав тупо на парад. Ребят, зараз є пару питань, які мені в Ютубі пишуть. Не зашкварні, обичні питання, нормальні. Ну, їх багато. Он зачитую на телефоні, ну я вам коментарі виведу на екран. Добрий день. А як зараз заповняється тахо на бусі? Я маю в виду в переїздами, наверное, з переїздами стран і 45-ки. Було б неплохо зняти ролик. Спасибо. Ну так, з переїздами стран, як ми пишемо. Перше. Зараз я приліплю на екран документ, отак от він виглядає. Це в ньому ви пишете старт, тобто город, де ви, наприклад, ну, де ви загрузилися. Тобто там кілометраж ваший на той момент, время загрузки, код країни. Ух, дяденька стрьомно їде якось. І слідуще в самому тахо. Ви, ну, наприклад, я як роблю. Є чорточка, от зараз покажу. Я не знаю, видно зараз на камеру чи ні. Ну от, я пересікав країну Австрія, Германія. Я ставлю чорточку, ставлю код країн. А, де є чорточка, в яке время. І тут, от де, уваги, отпис, в тахо, я пишу, допустимо, 18.15, а... де. Отак я заповняю, ребят, тахо. По-другому ніяк. Ну, а насчет 45-ки, ну, мені вопрос не зовсім понятний, чи ночовку в кабіні, чи як, чи що 45-ка. Далі все, пользуємося предписами дороговими, чи як там, тобто правилами, які предписані, да? Тобто отдых, время їзди, отдых. Пользуємося обичними правилами, тобто, ну, воно ніякої ролі на це все не грає. Тобто, як були 45-ки, так вони і є, єженедільний перерив, тобто, все, як було, так воно і осталось. Слідуще питання в нас, також можете бачити на екрані. Привіт, Юра, питання про 45 годин відпочинку в кабіні. Тепер не можна мати щотижневий відпочинок в кабіні. Потрібен готель. Як розписати це в тахобуці? Поліції потрібні чеки. На счет 45-ки відпочинку в кабіні не можна спати у Франції. В Європі ніхто не трогає, а у Франції не можна спати в кабіні. І якщо ви їдете, допустим, транзитом через всю Францію, там, наприклад, там 1000 кілометрів, там, чи 1100, виходить найбільше десь, то по-любому, ну, ви її за сміну, там, навіть за 10 годин ви її не проїдете, там, та навіть і платками ви її, мабуть, не проїдете. І якщо вас остановлять, і там уже перед виїздом в Іспанію, і побачать, що, і спитають, коли ви там заїхали у Францію. Ви скажете там утром, стільки-то, стільки-то, ну у вас буде порушення труда і віддиха, да, режима. Якщо ви скажете, що ви спали в готелі, покажіть фактуру. Немає фактури, 750 євро штраф. Ребят, я цей штраф платив, лічно знаю. Як розписати це в тахобуці? Тахобук до готеля ніякого відношення немає. Абсолютно ніякого. Ну якщо ви в готелі спали, тобто, ну, просто в тахобукі пишете обичне, ну, тобто, время, от, що ви відпочивали після там денної їзди, там, до 9 годин ви відпочивали. А коли ви у Франції, то готель по-любому треба. І не тільки на 45-ку. Кожен день, який ви їздите у Франції, у вас має бути чек за готель.
Наскільки я знаю, освобождаються от даного, скажімо так, правила власники фірм. Ну, це наскільки я знаю. Наступне F09, це папірець стосується тільки медикаментів чи продуктів. Ребята, в нас на бусах, на холодильниках, не знаю, чи в усіх фірмах, ну, у нас є. F09, чи як поляки називають, це формуляр такий, там де вказано время загрузки, підпись, дата загрузки, само собою, температура на момент загрузки, ту, яку я наміряв, і ту, яку наміряв той, хто мене грузив. А на другій стороні, на другій половині листка, так само все, тільки на вигрузку. І він касається, тобто медикаментів тільки, чи продуктів, він касається всіх грузів, які їдуть під температурою. А, і колега пише, ну це таке, скажімо так. Юрій, привіт, ти, звісно, красавчик, смотрел несколько других колег, то твої відоси гораздо круче. Так що большой удачі в твоєму нелегкому ділі. Спасибо, колега, таких коментарів не дуже багато, але вони є. Спасибо за підтримку. Но хочу сказати, мої колеги, Одесіт, Фаворит, знімають доволі такі чіткі, класні ролики. Просто тут різниця, скажімо так, в тому, хто як передає інформацію. І я хочу сказати, якщо ви тільки збираєтесь на бус, не дивіться тільки якесь одне конкретне відео. Навіть якщо ви не знаєте, як заповнять ЦМР, ну ви шукаєте, не дивіться по одній людині, подивіться пару чоловік, да, подивіться пару блогерів. Можливо, подача інформації вам подобається когось другого краще, ніж там ви першого дивилися. Поэтому, во всякому случае, за підтримку спасибо. Ну, колеги теж знімають чіткі ролики. Короче, ребят, до порта мені осталось 30 км, заїхав на паркінг, виписати сразу этот посадочний талон, тут з резервацією, щоб коли приїду туди, не тупить. Отак от він, короче, виглядає на Scandlines. Будете колись плить на паромі, на бюро, насадіть таких з десяточок, і ви приїжджаєте в порт, не стоїте на паркінгу, не тупите, не заповняєте, у вас буде все готово. Номер резервації обов'язково указуємо, який від транспорта, скільки метрів, указуємо, що це не АДР, у мене фармацевтика, загальний вес машини, вес грузок, ширина, підпись, откуда пливем, під Garden Rodby, і ваша спедиція. І все, приходите, одразу стаєте на паркінг, йдете в бюро, віддаєте 2 хвилини, все, заїжджайте. Полетіли. Зробив собі, ребята, цвіточку таку, пам'ятаєте, в мене колись в старому бусі було. Так, от під ногами освіщається все, і тут, і там, і тут. Мелоч, ну, скажімо так, доволі таки приємно, комфортно, є пульт. Пультом все регулюється, цвіта різні виставляються. Короче, такі от, ребят, діли. Так, що, під'їжджаємо в порт, головне не їдемо, ребят, з легковими. Уходимо вправо для грузових на чекін. Щоб не тупануть, не крутиться, не розворачуватися, не тірять время. Так, тут уходимо наліво. І на парковочку. Так, паркуємося. Оп. Берем наш тікет і йдемо по білет. Короче, таких от, ребят, 4 тікета. Де? От вони. Берем оцей депас.
Отлажуємо ці. Оце я вставляємо. І під'їжджаємо до шлагбаума. Ах ти, бліна. Та хвилити пікать вже. Вкриваємо віконечко. Під'їжджаємо близенько. Тут такий штрих. От, і нам треба перевернути і отсканувати. Пікнув. І відкривається. Все. Благополучно заїжджаємо. У нас з вами 18-й, так видно, 18-й лайн. І займаємо, чи 18-й пас, і займаємо його. Блін, бусів, ой, фур вообще немає, ніфіга собі. Якось пустовато. Я з електропитанням, я ж під температурою. Ну, ребят, підключатися я не буду. Та тому що я на вибасті, там вибасту тихенько включу, вона там раз підігріє за цих 40 минут, так як пливти небагато. І все. Все, стоїмо, 18-й пас, все, стоїмо на місці, тут ожидаємо. Давайте розберемо наші ці талончики розберемо. Що в нас тут? Це посадочний, це який у нас пас. Тут всі наші дані, дані машини вказані. Другий талон. Це на їду, типа 50% скидка для водителів. Це так же само на покупку скидка. Це boarding card, ну, понятно, я думаю. А це, так як я казав, у мене перед границею Швеції, тобто цей мост підводний, цей, що під водою йде, Оресунд, і сразу тут, в Німеччині, дають на нього тікет таки. Ви там приїжджаєте, сканіруєте і все. Якщо не дали, то ви номер резервації моста виписуєте на листочок і даєте просто там на місці, на брамки. Ну, я вам, в принципі, все пізніше покажу. Так, що полетели, полетели. Все елементарно просто. Блін, не встиг фільм скачати, щоб подивитися офлайн. Наш пас. Ну, до упора. Тут можна до сотки розігнатися, йопта. Так, ну десь тут, наверное. Короче, ребят, уходить я не буду. Буду оставаться в машині. Потому что нема, в принципе, смысла. Тут 40 минут. Та й надо за температурой следить. До розетки це підключаться щось. Не особо мені хочеться з цими шнурами. Я сейчас лучше включу випасту, та й тихенько собі лежатиму. Їй все одно вона не димить. Їй не чутно, як вона робить, бо тут все торохтить. Тому нормально. От дивіться, яке хавало відкривається. Кашеньки. Красотіще, я самий перший. Оце клас. Давай, швартуй, ми поїхали. Старт. Зараз тут треба за грузовими, тому що, ой, за легковими, вірні, сорі, тому що будуть паспорт, наверное, проверять. Тому зараз виворачуємо вліво. Так, що, з контролем все, полетіли в сторону моста Оресунд. А сумарно мені ще 475 кілометрів. Ну, вигрузка в мене завтра аж до 2 годин дня. Ну, вигружусь я не як завжди з утра.
все, проїхав, коротше, Копенгаген, їдемо в сторону Мальмо, і от заїжджаємо в тунель під воду. Двояке таке відчуття, ну прикольно. Чиясь же щуча голова придумаєш таке, а? Я, в принципі, знаю, що це не вершина, ну, типа, інженерських рішень, но тим не мені. Прикольно. Все, під'їжджаємо. Наконець-то з'їхав з цього моста. Ох, і нервішки трошки підмотало. Стрьомно, ребят, стрьомно. Заїжджаємо на пас, там, де сидить контролер. От і брамки. Good, thank you, bye. Ребят, поїхали, от кордон, типа, контроля немає. Все, полетіли. Прямо в мене 285 кілометрів. Казка. Я всю дорогу їхав, а воно темно, тут же ж асфальт розчищений. І вообще не видно, що сніг був. Я заїхав на паркінг. Охренев. Трохи не по погоді, звісно. Йолки, дивіться, це капець, скільки його насипало. Охренеть, просто сказка. Коротше, заїхав, зараз вже 11 часов, заїхав на паркінг, приготовить собі щось поїсти, зараз картошечки пожарю, чи яйця, мабуть, не знаю, зараз побачимо. Дивіться, блін, які все-таки... Блін, ну є свій прикол по Скандинавії їздить. Дивіться, столик став собі, готов. Це просто трендець, туалети вам. Блін, я починаю любити Скандинавію. Що так от, ребята, приготовлення. Це капець. Дубак. Солим. Рішив картошечки піджарить. І яйця ще піджарю. В салоні, я казав, блін, бардак капець, ну сорян. Процес приготовлення. В салоні я не готовлю. Лучше я на вулиці померзну. 15-20 минут ми в салоні коптітимо. Така от вечеря в нас. Картошечка, піджарив яйця. Там соус якийсь є, щось таке. До паркінга мені ще осталось 180 кілометрів. Ну, не знаю, чи буду я сьогодні доїжджати до кінця, чи ні. Смисла нема, бо мені завтра до двох часов, аж до обіда. Ну, так як осталось трохи, я вже доїду. А завтра зраненько вигружуся. Та й, мабуть, поїду на паркінг, та й буду втикати лучше півдня на паркінгу, та й таке. Сьогодні хватить, закінчилось наше путешествие. Залітаємо зараз на паркінг, ставимо бричку на прикол і до завтра хай віддихає. Запускаємо шарманку. Так, що нам, сюди можна? Ага, тут тільки 3 часа. Ага. Всім добрий ранок. У нас 8:20. Я вже проснувся. Вон, мився, почистив зуби, не пив кави. Блін, так ліньки на вулиці щось вообще робить. Погода. Ну шлак просто, дощ. Ай, блін, це трендець. Ну їдемо на вигрузку. З'їхали з автостради, ми вже за Гетенбургом, ну це зразу за городом.
І ще кілометр тут ландами. Коротше, ніч відстояв, розрядився в мене акумулятор, шеф сказав, що поміняли на новий. Не знаю. Тому що дві вибасти, холодильник, розрядився акумулятор за 6 часов. Вроді би не мав розряджатися. Не знаю, що це за прикол, бо утром якраз проснувся і фактично, тобто, ну вже все, вибаста вже не включалася. От моя фірма з правої сторони. Тут от я вигружаюсь. Спедитор написав, що то тамро, що ще не, ну, не, до обіду ще не буде нічого, мабуть. Ну, то ще поки нічого немає. Тому вигружаюся, виїжджаю за Гютенборг, вертаюсь, лягаю чилю ще до обіда. Ну, а там по-любому поїду на Німеччину, в Кьольн, 950 кілометрів на загрузку. Вам хочу сказати спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, до зустрічі в нових відео.